Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 лютого. Сьогодні у випуску. Ваговий контроль. На Сумщині перевірять майданчики для зважування великогабаритних вантажівок. Отримати згоду сумчан на зміну юридичних адрес обласних комунальних підприємств пропонує сумський міський голова. Більше 500 легкоатлетів, серед яких 46 сумчан, змагалися за звання чемпіонів України. Все, що тобі потрібно, це кохання. Щепкінці запрошують сумчан на прем'єру комедії в стилі фольк. Чому райони області не облаштовують майданчики для зважування великогабаритних вантажівок? Та наскільки критична на Сумщині ситуація із захворюванням на кір? Про основні питання, які обговорили на обласній апаратній нараді, дивіться далі. Серед основних причин руйнування доріг в Україні – вантажівки, вага яких почасти перевищує дозволену норму. Для контролю такого транспорту на Сумщині є 6 великогабаритних вагових комплексів. 3 на балансі облавтодору, ще 3 в обласному управлінні Укртрансбезпеки. Останнє здійснює перевірку на 9 вагових майданчиках по області. На території Сумського району, Лебединського, Роменського, Тростянецького, Глухівського, Ямпільського та Кролевецького. Разом з цим зазначаємо, що в Роменському та Конотопському районі найбільша кількість зернових елеваторів в області. Але на даний час в Конотопському районі взагалі відсутні майданчики для здійснення габаритно-вагового контролю, а в Роменському районі їх кількість недостатня. Минулоріч на Роменщині облаштували один майданчик для зважування. Для продовження робіт потрібно провести обстеження ділянок, говорить голова райдержадміністрації. Потрібно комісійно ще раз обстежити участки дороги і після цього намітить план дій. Роменщина готова фінансово підставити плече і їх облаштувати. Але географія така, що це треба, знову ж таки, професійно і якісно вибрати земельні ділянки. За словами голови Конотопської райдержадміністрації, в його районі майданчики взагалі відсутні, бо минулого року не встигли виготовити проєктно-кошторисну документацію. Роботи запланували на цей рік. Закладаємо кошти на сесії, яка буде в лютому, проведемо цю роботу. Конкретно, більш конкретно, в цьому році, в яких місяцях чи в кварталах хоча б? Це залежить від того, як буде виготовлена проєктно-кошторисна документація. Я думаю, що до збирання ранніх зернових культур ми зробимо. Пропозиції, де саме можна розмістити майданчики, районам надала служба автомобільних доріг. Але деякі рекомендації не дослухалися. Тому на сьогодні така ситуація в тих районах, де майданчики не облаштовані і де за рішенням районів потрібно перелаштувати в інших місцях. Ми готові надати і фахівців для обстеження, і виготовити кошторисну документацію. Це не великий за часом процес, неділя максимум. І всі документи будуть необхідні надані. Заступник голови облдержадміністрації дає доручення до 15 березня провести комісійне обстеження експлуатаційного утримання ділянок автодоріг, на яких здійснюється ваговий контроль. На Сумщині простежується негативна динаміка захворюваності на кір. З початку цього року в області вже зафіксовано 57 випадків, це 39 дорослих і 18 дітей. На минулому тижні захворіло в області 12 осіб, 11 з них госпіталізовано. Маємо також з початку року в області захворюваність в групах так званих. Групові випадки – це в Білопільській центральній районній лікарні 4 особи, медичні працівники, а також в загальноосвітній школі села Чупахівка Охтирського району 3 особи захворіло, 2 дітей і 1 дорослий. На сьогодні 97% дітей отримали щеплення проти кору. Щодо дітей старших за 2 роки, цей показник по області складає 90%. Вакцинами, говорить Сергій Бутенко, Сумщина забезпечена на 100%. Нам їх включно вистачає навіть до травня місяця. Діти всі, відповідно до календаря щеплень, мають можливість безоплатно щепитися. Безкоштовно зробити щеплення можуть особи, що належать до групи ризику – освітяни, медики та військовослужбовці. Щодо захворюваності на грип, то епідеміологічний поріг по області перевищено на 10%. Цей показник відповідає сезонному рівню захворюваності. Область готова до створення госпітальних округів. Їх на Сумщині має бути 6. Вже наступного тижня органи місцевого самоврядування розпочнуть формувати свої госпітальні ради.
працюємо в напрямку децентралізації і повноваження максимально передаємо до, ну, скажімо так, з обласного центру на місця. Це зрозуміло, правильно. Але контроль за нами залишається. Це перше. Друге, відповідальність наша залишається. Тому останнє рішення має бути все одно прийнято за вашим управлінням і за органами місцевого самоврядування. Сумська область посіла перше місце серед інших регіонів України у рейтингу олімпійських видів спорту за 2018 рік. Сумщина стала найкращою в єдиноборствах, складнокоординаційних та стрілецьких видах спорту. За особистий внесок у розвиток цієї галузі подяку Міністерства молоді та спорту отримав очільник області Микола Клочко. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Провести референдум щодо згоди сумчан на зміну юридичних адрес обласних комунальних підприємств. Таку пропозицію озвучив сумський міський голова. Крім того, на апаратній нараді обговорювали тему захворюваності на кір та конкурсу з реконструкції театральної площі. Детальніше дивіться далі. Наприкінці минулого року 38 комунальних підприємств обласної ради змінили юридичні адреси – з міста Суми на райони області. За місцем реєстрації установ сплачується податок на доходи фізичних осіб. Через це у січні, говорять посадовці, міський бюджет недоотримав 4 мільйони гривень. Це 90% надходжень від обласних комунальних закладів. Тобто все залишається, як є. Ніхто не повертається, тримають, нас ще тримають, так? Таке рішення обласної ради не може прийматись без урахування думки містян, впевнений Олександр Лисенко. Тож пропонує провести референдум. 264 тисячі населення, хай скажуть свою думку, як вони вважають, це правильно чи ні. А може ми референдум зробити? А підготуйте пропозиції, будь ласка, мені щодо проведення громадського опитування. Давайте подумаємо, яким чином ми його зробимо. І ми його дому зробимо. І запитаємо людей. І відповідь понесемо і покажемо тим, хто це зробив. Дії обласних посадовців щодо зміни місця реєстрації обласних комунальних установ у міській раді вважають незаконними. З донецькими у нас завжди одні проблеми. Як приїжджає хтось сюди управляє з Донецька, так завжди або щось віджимають, або щось інше. У місті триває відкритий конкурс з реконструкції та благоустрою театральної площі. Вже надано 6 пропозицій. Я сьогодні не хочу звинувачити жодного з архітекторів, всі архітектори мають право. Але, друзі, на загальних засадах, ідіть на конкурс. Не так, що сьогодні я знову чую, просто чесно сказати, я ж, ну, смішно мені не було. Не було смішно, чесно. Хто затвердив Бикову у 16-му році той проект, який я один раз в житті бачив? Ну, хто його може затвердити? Монархії не буде ніколи тут і монополії, друзі. Міський голова наполягає на публічному обговоренні пропозицій. Запросити планують голову обласної адміністрації, директора театру, керівників обласних управлінь культури та архітектури. У департаменті інфраструктури сформували список проблемних будинків. Під час обстеження підвальних приміщень у будинках складений перелік таких будинків, в які потрібно виконати заміну або капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж опалення та відновити теплоізоляцію з метою покращення послуг з теплопостачанням. Такий перелік складає на сьогодні 79 будинків. Ще 141 будинок потребує заміни водопідігрівачів та мереж гарячого водопостачання. Цей список врахують при формуванні титульних списків ремонту будинків. Десять відсотків школярів міста Суми хворіють на грип та ГРВІ. Школа номер 12 призупинила освітній процес у зв'язку з перевищенням порогу 20%. Решта шкіл займаються сьогодні по звичайному графіку, крім школи номер 12. Показник захворюваності по місту перевищено на 23%. Вводити загальноміські карантинні заходи поки не планують. Натомість збільшується кількість хворих на кір. На минулому тижні зареєстровано 6 випадків, всі серед дорослого населення. З початку року в місті зареєстровано 29 випадків захворюваності на кір, серед них 5 дітей. Медичні заклади забезпечені вакциною, говорять у відділі охорони здоров'я, тож рекомендують робити щеплення проти кору дітям і дорослим. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. У
Білопіллі відкрився цех з пошиття одягу для армійців. Поки створили 8 робочих місць, у планах збільшити їх кількість до 30, а ще відкрити закрійний цех. Появі нового виробництва у Білопіллі сприяв депутат обласної ради Андрій Кісіль. Ще рік тому воно було занедбане і аварійне. Нині в охайному відремонтованому приміщенні цех з пошиття одягу. Є якби надія на те, що наші діти, наші близькі не будуть виїжджати з нашого государства в пошуках роботи. Хотілося б, звісно, пожелати, щоб таких місць становилось як можна більше. Ведь це не тільки робочі місця, налоги, але і соціальна підтримка многих і многих. Через центр зайнятості було навчено першу групу кравчинь. Вікторія – одна із тих, хто тепер з роботою. Мені шить подобається, я завжди мріяла шити. Ну, сюди знала, прийшла для військових шити форму. Тим більше у мене теж дочка військова, і я думаю, це взагалі дуже добре, що я теж участвую в цьому. Наше підприємство буде спеціалізуватися на випуску форми для армії і спецодежди. В будущем ми плануємо розширяти производство. І в связи з цим я приглашаю на роботу всіх желаючих. І ще я хочу поблагодарити всіх тих, хто оказував мені допомогу в відкритті цього підприємства, в частності депутата обласного совету Кисіля Андрія Юрійовича, всі районні і громадські служби. Депутат облради Андрій Кисіль особисто присутній на відкритті виробництва. Він переконаний, слід переймати досвід успішних країн, які роблять ставку саме на невеличкі підприємства. Економіка розвитих стран, вона базується на двох китах. Это малый и средний бизнес. И именно ведь они дают более 60% внутреннего продукта. И, естественно, ну, благоприятное развитие малого и среднего бизнеса, оно может быть при определенных условиях. Ну, прежде всего, это полная поддержка государства. И, конечно же, когда идет понимание этой работы общества. Ну, сьогодні в Білополі, я думаю, ми якраз це бачимо яркий примір. Білопільський міський голова певен, для районного центру це надзвичайно важлива подія. Роботу отримали люди, які стояли в центрі зайнятості, як безробітні. Врешті-решт люди будуть платити податки, як до міського, так і до районного бюджету. І саме головне, що вони дійсно зараз роблять дуже важливу, потрібну роботу – це допомога нашим Збройним силам. Директор виробництва Володимир Бойко розповідає, до створення саме такого підприємства спонукала, перш за все, громадянська позиція. У нас в країні йде війна, і хочеться як-то допомогти нашій армії одержати перемогу. У камуфляж, який носитимуть військові, білопільчанки вкладають частинку своєї душі. Вірять, це обов'язково відчують українські захисники. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Двадцятидворічна дівчина через сварку з коханим намагалася стрибнути з мосту. В цей час на виклик їхали поліцейські, які випадково побачили сумчанку і встигли її врятувати. Близько 3-ї години ночі патрульним повідомили про бійку. Прямуючи на виклик, вони помітили дівчину, яка перелізла через перила Харківського мосту. Я зупинив автомобіль, побіг до неї, не зволікаючи, перетягнув її обратно. Після чого 22-річна дівчина пояснила, що посварилася з хлопцем та вирішила пригнути з мосту. Потерпілу, яка мала ознаки алкогольного сп'яніння, доправили до лікарні, про що повідомили її рідним. Відпало 2 колеса. Водій маршрутного таксі повертав на вулицю Привокзальну. Коли від задньої осі транспорту від'єдналися колеса, у салоні перебували пасажири, ніхто не постраждав. Подія трапилась близько 7-ї ранку. Патрульні поліцейські розшукали водія вказаного даного транспортного засобу та склали на нього адміністративні матеріали за статтею 139, тобто пошкодження проїжджої частини Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть передані до суду. Санкція даної статті передбачає штраф в розмірі 340 гривень або громадські роботи від 30 до 40 годин. 61-й маршрут, на якому і сталася подія, обслуговує компанія «Суми Пастранс». Олександр Кузьменко, контакти якого вказані на сайті міської ради, вислухав питання журналістів, після чого телефонний зв'язок обірвався. Перший радар в області. Відсьогодні швидкість водіїв на дорогах Сумщини патрульні фіксуватимуть за допомогою лазерного вимірювача «Трукам». Розпочали роботу на відрізку автодороги Н-12 Суми-Полтава у Верхній Сировиці.
нажимаємо курок. Даний транспортний засіб рухається зі швидкістю 35. Так, за лічені секунди лазерний вимірювач струкам перевіряє, із якою швидкістю рухається автомобіль. Максимальна швидкість у межах населених пунктів не може перевищувати 50 км на годину. Пристрій, скажімо, діє на превенцію водіїв, щоб вони не порушували правила дорожнього руху. Ну і будемо сподіватися, що нам цей пристрій зменшить ДТП на автодорогах, та й водії будуть більш солідарні між собою. Поки, говорять патрульні, порушень на цій ділянці не зафіксували. І нагадують водіям, що за перевищення встановлених обмежень руху транспорту – штраф у розмірі 510 гривень. Більше 5000 атлетів, серед яких 46 сумчан, змагалися за звання чемпіонів України. Спортсменів з усієї держави приймав легкоатлетичний манеж «Сумдеу». Протягом трьох днів, з 7 по 9 лютого, змагалися спортсмени-легкоатлети, серед яких 46 сумчан. Валентина, учасниця із Дніпра, займається атлетикою майже 5 років. Цьогоріч потрапила до молодіжної збірної та буде боротися за звання чемпіона у бігові на короткі дистанції. Говорить, спорту присвячує майже весь вільний час. Життя. Це повністю життя. Це неід'ємлема частина. Ти в ній спиш, ти в ній їш, ти в ній ходиш, ти в ній гуляєш, ти в ній тренуєшся. Везде, це просто життя. Переможці чемпіонату України з легкої атлетики братимуть участь у чемпіонаті Європи, що за два тижні відбудеться у місті Глазго, Великобританія. На даний момент до взрослих норматив будуть відбиратися на чемпіонат Європи. У нас немного з тренером друга задача, як би біжати краще лічного результату, пытатися виконати майстера спорту. Старатися як би для себе головне. Максимальна кількість представників від України на чемпіонаті Європи – по 3 спортсмена від кожного виду змагань. За умови, якщо у них буде виконаний норматив. Це дуже відповідальні змагання, тим більше вони відповідальні, оскільки цей рік він передує вже року Олімпійських ігор. І більшість спортсменів нашої країни, вони ті спортсмени, найсильніші, які орієнтуються на виступ на своїх Олімпійських іграх, вони вже цей сезон проходять по максимуму. Найзапекліша боротьба буде на жіночій висоті, звичайно, бо ми там маємо світових лідерів. Буквально через 10 хвилин вже почнеться боротьба. Також прыжки, стрибки в довжину у нас, спринт, тобто дуже багато цікавого. Люди будуть здобувати собі нормативи і можливість відібратися та поїхати представляти нашу країну на чемпіонат Європи в Глазго. Суми приймають кращих легкоатлетів України вже понад 10 років. На реконструкцію манежу Сумського державного університету з міського бюджету було виділено 4 мільйони гривень і 1 мільйон з обласного. Сьогодні ми кажемо про розвиток інфраструктурної спортивної мережі в нашій області, в нашому місті, в нашій країні. Цей другий по чисельності і по можливостям такий проєкт в країні, саме такого манежу, саме з такими умовами, в якому можна проводити загальнодержавні чемпіонати рівня України. Відповідно, те, що федерація погоджується або навпаки співпрацює з нами і на території Сумщини проводиться, свідчить про те, що наші фахівці є на належному рівні і рівень організації цих змагань відповідає національному. На відкритті чемпіонату кращих спортсменів, тренерів та суддів нагородили почесними відзнаками та грамотами. Даруємо вам, дорогі друзі, суддівські бригади. За результатами чемпіонату України з легкої атлетики для участі у чемпіонаті Європи відібрано 33 спортсмени, серед яких двоє сумчан – Бутрин Віталій та Супрун Володимир. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Все, що тобі потрібно – це кохання. Щепкінці запрошують сумчан на прем'єру комедії в стилі фольк за мотивами оповідань Антона Павловича Чехова. Постановка присвячена ювілею видатного письменника і драматурга, ім'я якого тісно пов'язане із Сумщиною. Глядач вперше побачить нову інтерпретацію чеховської класики. На малій сцені Сумського обласного академічного театру імені Щепкіна його директор, заслужений діяч мистецтв України Микола Юдін, говорить, колектив театру за підсумками конкурсу Національної спілки театральних діячів України визнаний одним із кращих.
І цей успіх визначив амбітні плани творчого колективу. Ми вийшли до п'ятірки найсильніших театрів щодо постановки драматичних вистав. Після деяких роздумів вирішили запросити для режисерської роботи, для нашого театру, людину, яку можна було назвати найпопулярніший театральний режисер світу. Відтак відомий литовський режисер Лінас Маріус Айкаускас майже місяць працює в Сумах над постановкою спектаклю за Чеховим. Один із найвідоміших литовських майстрів сцени, вистави якого йдуть у багатьох країнах світу, поставив кілька спектаклів у київських театрах. У Сумах його режисерська задумка – поєднати відомі чехівські твори «Вірочка», «Три сестри», «Дядя Ваня», «Чайка» в одну незвичайну історію кохання. Причин, чому саме Чехов і Суми, багато. Вважаю, що Суми, как никто другой в Украине, должны очень сильно этот бренд использовать свою пользу. Мне кажется, что Сумы этот бренд под именем Чехов использует слишком мало. Из русскоязычных, скажем так, авторов мир знает Достоевского, Чехова и Гоголя. Комедія в стилі фольк – яскраве експресивне дійство в українській фольклорній традиції. Режисер обіцяє багато музики і емоцій та хорошу гру молодих акторів, яким дає високу оцінку. Я не люблю в театрі говорити слово «лучшие», тому що театр не спорт. Але дійсно ці актори показались мені дуже цікавими. Величезна школа досвіду – так про співпрацю з іменитим режисером говорять сумські актори. Дуже хотілося працювати, щось нове пізнавати, вчитися. От у цієї людини можна вчитися. Тому це дуже круто, коли є режисер, який тебе вчить. І за це велике дякую. Коли приїхав Лінас, я одразу зрозумів, що це чоловік широкого масштабу режисерського. І, звісно, було трудно, звісно, одразу нічого не вийшло, звісно. Но Линас терпеливо нам рассказывал, показывал, демонстрировал мастер-классы, как это нужно делать. И со временем мы начали понимать режиссера, подстраиваться под его метод работы. И нам с первого дня, могу сказать про себя лично, что было очень комфортно и удобно работать. Ми не робимо секрету, що з постановкою Лінаса Зайкаускаса плануємо вийти за межі України, говорить директор театру. Нова постановка сумських щепкінців за мотивами чеховської класики у співпраці з литовським режисером уже заявлена до участі у відомому міжнародному фестивалі. Фестиваль такого дуже странного направлення джазу і театру в місті Ніш в Сербії. Фестиваль називається «Нішвіль», який по рейтингам англійської газети «Гардіан» і знаменитої BBC входить в топ-десятку європейських фестивалів. Хотів би ваш театр з цим спектаклем бачити у 2020 році у себе на фестивалі. Є і ближчі плани, хоч так само нові для сумської сцени, говорить Лінас Зайкаускас. Ну, ми розмовляємо з директором. Йде розмова о мюзиклі. Посмотримо. Може бути мюзикл. Я от совсем з великим удовольствием би ще раз з цією молодежою прекрасною би поработав. Усіх подробиць комедії в стилі фольк за Чеховим у театрі Щепкіна не розкривають. Натомість запрошують сумчан на прем'єру. Все, що тобі потрібно – це кохання. 16, 17, 22 лютого о 18 годині прем'єра нашої вистави. З свого досвіду, це дійсно так. Все, що потрібно людині, щоб бути щасливим – це кохання. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бажаю вам вдалого тижня та залишайтесь разом з АТВ.